Одеська мерія оголосила тендер на організацію цілодобової охорони від реставрованого будинку Русова. Сума запланованої угоди – 315 тисяч гривень на 11 місяців. Попередньо конкурс виграла охоронна фірма, яка забезпечить два пости з чотирма черговими на кожну зміну і диспетчерською службою. Таким чином має контролюватися відвідування відновленого будинку з метою недопущення несанкціонованих проникнень, крадіжок і знищення майна.